Впродовж минулого тижня Україна жила в тривожних очікуваннях, про що ж домовиться Путін і Байден під час відеоконференції, яку вони провели. Завершилася відеоконференція, і усі ми почали переживати, а чому Байден першим подзвонив не Зеленському, а європейським лідерам. Що вони обговорювали? Врешті розмова у форматі відеоконференції між Зеленським і Байденом відбулася. Офіційні висновки, що все гаразд, Байден продовжує підтримувати територіальну цілісність України, ніхто українських інтересів не здає, хоча впродовж тижня дуже часто лунали різного роду чутки про те, що все ж десь, можливо, в іншому форматі, але наші американські партнери будуть намагатися спілкуватися з Україною з приводу того, що треба якимось чином виконувати Мінські домовленості. І це також була чутка, яку потім спростували, що, мовляв, з Білого дому передали Україні інформацію, що в найближчі 10 років України у НАТО не буде. А це була одна з вимог Путіна. Отже, сьогодні відбулася важлива зустріч президента Зеленського з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Буквально сьогодні вони поспілкувалися. Давайте для початку нашої розмови почуємо висновки на прес-конференції як Зеленського, так і Столтенберга, а далі будемо обговорювати. Після 14-го року, після початку війни, я вважаю, що, в принципі, Росія підштовхнула Україну в НАТО. Я, в принципі, вважаю, що сьогодні Росія, саме вона прокладає той складний шлях України в НАТО. Ми точно розуміємо, що якщо буде повномасштабна війна, то ми розуміємо кількість, тисячі, сотні тисяч, мільйони жертв. Тому ми цього не хочемо, як будь-яка цивілізована людина. І якщо може бути ескалація, про яку всі говорять, і іноді сусіди іноді залякують держави Європейського Союзу і залякують Україну, мають спроби такі, так? Це виглядає достатньо провокаційно. І це виглядає достатньо небезпечно. І тому ви кажете, що НАТО повинно нам, НАТО не повинно Україні нічого. НАТО буде, якщо не вистоїть наша армія, повинна всім своїм країнам. Тому що НАТО зберігає саме країни, членів НАТО. А сьогодні форпост такий – це Україна. Україна, яка не є членом НАТО. Наше запрошення зустрітися в Раді у форматі НАТО-Росія. Ми готові сісти за стіл, але ми ніколи не підемо на компроміс, коли ми говоримо про суверенне право української нації вирішувати свій шлях, коли Україна готова приєднатися до НАТО. Наше співробітництво з Україною є оборонним, і це не є загрозою для Росії, але саме Росія тут агресор. Є країною, яка анексувала територію Криму в 2014 році і продовжує дестабілізувати Східну Україну. Ми не бачимо жодних ознак, що нарощування сповільнюється чи зменшується. Це нарощування не має жодних виправдань. Це призводить до дестабілізації і підриває безпеку у Європі. Оксана Юринець, ви як фахівець у міжнародних відносинах, до вас запитання. Ну, дивіться, міжнародна дипломатія дуже часто це не прямі меседжі, так, а це певного роду сигнали, які треба вміти розшифровувати, і лише ті, хто можуть їх розшифрувати, справді можуть розгадати про наміри і про що насправді домовлялися. От останні події, якщо завершувати оцією зустрічю Зеленського-Столтенберга, про що вони свідчать і де ми зараз знаходимося в системі координат НАТО, Європейський Союз, США, Україна, і чи готові вони на зраду, як кричали минулого тижня багато хто? Давайте, якщо... Зраду українських інтересів, пані Вазі. Так, ну, наш український інтерес маємо захищати ми, всі українці, це 100%. Але якщо ви хочете розбиратися, ну, в політиці, скажімо так, наприклад, Сполучених Штатів, і чому саме так, бо Єнс Столтенберг не може доносити меседжів, не проконсультувавшись з ключовими країнами-членами НАТО. Я хочу сказати, що у Сполучених Штатах на зараз є таких, якби, три напрями, три вектори, та? Є Саліван, є Блінкін і є Конгрес. Так от, якщо взяти ці три формати розібрати, то Саліван – це скоріше така позиція, давайте ми домовимося з Росією, так? Але, бо Китай – найстрашніше, що для нас може бути в наступний якийсь певний період. Блінкін фактично балансує між Саліваном і Конгресом. А от Конгрес – це фактично двопалатна, двопартійна підтримка України і в форматі її євроатлантичних прагнень.
Я погоджуюсь, тут важко не погодитись з президентом України, що саме 2014 рік був ключовим. Для мене, як представниці політичної сили «Удару», це ще з 2010 року чітко партія «Вектор» євроатлантичного курсу. І це дуже важливо, щоб ми прослідкували, власне, з ким ми є. Якщо ми говоримо про те, що насправді, як сказав Байден, нічого про Україну без України, але вже після того, коли поговорив з очільниками двох європейських держав. Ми сьогодні чітко розуміємо, що формат нормандський, він не працює. І Америка тут сказала, що так, Сполучені Штати будуть підключатися абсолютно в цю розмову, в цю дискусію, яким чином гарантувати щось для України. Але ми маємо іншу небезпеку. Ми фактично маємо за тиждень часу, те, що я говорила на початку програми, коли немає деескалації, нарощення сил біля кордонів залишається. Ви зрозумієте, що зараз розмови будь-де, де би ви не були, в якихось простих маленьких на базарі, в магазині, в перукарні, люди говорять, чи буде війна. Це дуже страшно, тому що коли тебе зупиняють на вулиці і про це питають, ще 2 роки тому, ну що ви всіх страшите, такого не може бути. Насправді війна, я тут погоджуюсь з колегами, вже давно розпочалася. І ми сьогодні маємо формат так само, який має бути з 3 таких основних. Що нам для нас є ключовим сьогодні? Після тих всіх розмов, після того, що ми навіть чуємо сьогодні, і це ключовий важливий тиждень. Перше, це обов'язково внутрішня стійкість. А яку ми маємо досягати, і те, що ми обговорювали фактично половину часу сьогоднішньої передачі вас в студії, що, на жаль, йде розхитування, і тої стійкості не видно. Бо це і реформи, це і адекватність влади, це правильні кроки, це посади, це все, що може бути. Тоді, коли здавалось би, можна об'єднатися. Абсолютно, так. Друге ключове – це політична, це міжнародна солідарність. Та? І ви тут так само показали дуже гарно в сюжеті, що є розмови, є спілкування, є певна дискусія серед тих країн, які приймають рішення. Третє, що важливе, це наша обороноздатність. І сьогодні, знову ж таки, так само було сказано очільником України, що ми сьогодні стоїмо, тримаємося, ми є контриб'ютором безпеки, але зрозумійте, і що далі буде. Ви знаєте, я тут погоджуюся, що в нас в студії тут багато є людей, моїх колег, які займаються тим, що виховують молодь. І, наприклад, що для мене ключовим сьогодні є, маючи знання та не будучи в активній політиці, та будучи в політиці, але не в активній, не маючи там відповідних важелів, щоб на це впливати, що ми робимо? І мережею громадської захисту національних інтересів АНС ми намагаємося виховувати молодь. Ми провели минулого тижня, я тут вас неодноразово анонсувала, я вам залишу цю книжку, де в нас вже є певний звіт, що ми зробили. Ми зібрали у Києві, а попередньо відібрали 215 молодих людей зі всіх куточків України, щоб це було репрезентативно. Тут є люди, які промоделювали парламентську асамблею НАТО. Що це означає? Це коли вони від імені інших країн намагалися діяти і протидіяти таким загрозам, як Північний потік 2, як коронавірус, як виклики, які сьогодні є безпекові по східному флангу, як внутрішні проблеми в кожній державі, але на загальному, спільному сьогодні перед загрозами, які є світовими, Росії і Китаю, як взаємодіяти, що робити. Насправді, це за підтримки Центру документації НАТО. Знаєте, дуже багато було, що треба взяти належне, що на цей захід в готель Київ, на жаль, не пустили Верховну Раду. Прийшли і голова парламенту, прийшли заступники послів Британії, прийшов посол Польщі, прийшла голова Центру документації НАТО і інформації Вінета Кляйн. І ми намагалися з молоддю моделювати. Ви знаєте, я пишалася молоддю, тому що ця молодь абсолютно вела себе адекватно, правильно, людям від 18 до 30 років. Були хлопці, які вже пройшли війну, пройшли АТО. Люди, які настільки вміли правильно себе подати і вести. І я сьогодні дуже важливо кожному з нас тих кілька хвилин дуже часто все ж таки тратити на оце виховання, пояснення і не шкодувати своїх знань. Виховати євроатлантичну молодь можна лише тоді, коли з нею кожного дня дуже тяжко щоденно працювати. Ми знаємо в Львівській політехніці, що нам дуже багато потрібно для того, щоб на парах доносити. Я впевнена, що не тільки окрім програми, яка в нас є там економічної, чи філологічної, чи політичної, ми мусимо доносити загальні важливі суспільні речі. В цій міжнародній політиці, лише опираючись на молодь, яка можна буде передавати ці знання, яка буде включатися в процес, яка буде обирати правильно і відповідально, ми можемо стояти перед нашими партнерами світовими, європейськими, тільки в той спосіб гідною державою, яка буде розуміти, що є цей потенціал.
І дуже важливо, що, власне, в цьому контексті і тих ігор, які відбуваються, це їхнє розуміння. Ви знаєте, коли сьогодні молодь чітко розуміє ситуацію, яка складається там на Близькому Сході, коли вони розуміють, що формати перерозподілів, виборів в кожній державі, яка політична сила внесе яку загрозу, як вони будуть діяти. Ми ж стоїмо на порозі виборів у Франції. Треба говорити про інше, що насправді є велика загроза того, що пошанувальники так званого лідера Москви будуть все ж таки приймати рішення абсолютно інші. І ми маємо сьогодні вистояти з точки зору і отриманих певних таких переваг знань, що ми хочемо. Ми країна, нація, яка має подорослішати. Ми маємо зрозуміти, що мілітаризація, що багато відповідальності, тяжкої праці нас чекає попереду. Само собою це не відбудеться. Я вважаю, що Україна все ж таки має місію в 21 столітті стати тим центром в Європі. Сьогодні, як стійко 8 років відстоюючи дуже тяжкою ціною дорогою, про які треба постійно говорити. Ми ж маємо сьогодні ще один факт. Коли Москва, Росія фактично судовим рішенням показала, що вона присутня в окупованій території Сходу України, Луганській і Донецькій області. Ми сьогодні, інколи мені здається, Бог посилає, нате, робіть, ми вам допомагаємо. Ви знаєте, дуже важливо в тих перемовинах залучати абсолютно все суспільство. Влада не має відмежовуватись від людей, які здатні працювати. Ви правильно казали на початку, згадуючи Царство Небесне Гергета, коли він каже, що ми в державі сьогодні, незалежно від прізвищ президента, очільника уряду, парламенту, маємо працювати для країни. Всі ті, хто несуть громадянську відповідальність, політичну відповідальність. От я би дуже хотіла, знаєте, щоб ми з вами на якомусь етапі, ви це робили в 2019 році, бо ви стали майданчиком, я знаю, потім всі російські канали ще півроку показували, ви дали майданчик для багато представників НАТО з Британії, Канади, Сполучених Штатів, які сиділи вас, дискутували на цій же передачі «Говорить Великий Львів» про наш євроатлантичний вектор. І нас було питання, а чи нас там чекають, чи ми там будемо? І це питання досі існує. Але тепер ми розуміємо інше. Ми потрібні. Ви знаєте, що сказав тоді посол Польщі Ціхоцький на цьому заході? До дітей, фактично, чи перед камерами кількох каналів, які спромоглися прийти у Києві. А він сказав, ви знаєте, поразка України в конфлікті з Москвою – це трагедія для Польщі. Тому що вони розуміють, що вони будуть наступні. І це поляки розуміють. Але це не розуміють німці і французи. І я думаю, ви знаєте, і не хочуть що розуміти. Це приближення до них певних таких сьогодні загроз буде грати цю ключову роль. Міжнародна політика сьогодні для України, я вже вам сказала, це є той другий важливий фактор після нашої внутрішньої стійкості, це та солідарність. Ми маємо вибудовувати солідарність. Для цього президент, уряд, парламент, всі довкола мають розуміти, щоб нас приймали серйозно, ми маємо самі себе захищати і про факти, ті, які є проти нас, постійно завжди заявляти на всіх рівнях. Дипломатичному рівні, який може бути науковому, студентському, молодіжному, культурному, всюди говорити про те, що відбувається тут. І говорити про те, що ми готові спільно разом за допомогою і навіть станом на сьогодні і без неї робити ті наступні кроки. Тому в форматі підтримки ресурсу Сполучених Штатів, не лише зброєю, певним ресурсом, який сьогодні потрібен для України, підтримувати нашу державу, щоб запитань або, знаєте, не було страху. Я думаю, що коли ми будемо, світом керує дуже часто, це відвага людини не боятися. І казав Іван Павло ІІ, 11 заповідь, не бійся з 10 заповідей, які має виконувати людина. Тому треба не боятися, а послідовно, чітко, крок за кроком відстоювати наші українські інтереси. І це інтерес сьогодні Європи і світу. Репліка Віктор Бищук. І вже долучаємо до нашої розмови лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пана Тягнебока. А поки Бищук. Я бачу, дивився ваш сюжет. Ви показували Столтенберга, ви показували Зеленського. Шкода, що вони показали ще Кулебу. Якого сьогодні прямо запитали про ось цю зустріч Зеленського і Столтенберга. Як, що, які результати? І Кулеба сказав прямо, що а ми запиталися Столтенберга, а назвіть рік, коли Україна буде членом НАТО. І Кулеба прямо зізнався, що Столтенберг не сказав, коли Україна буде в НАТО. А виявляється, сьогодні оприлюднена інформація, не сьогодні днями, що Associated Press оприлюднило, що виявляється, що Білий Дім буде тиснути на Україну, щоб вона поступилася частиною питань в Мінському процесі. Щоб частина питань, пунктів Мінських угод
невигідні Україні в російському трактуванні, Україна виконала в односторонньому порядку. А виявляється, сьогодні агентство Bloomberg оприлюднило інформацію, що Німеччина і Франція блокують розробку швидких санкцій у випадку агресії Росії. Виявляється, що Меркель особисто блокувала продаж зброї. Блокувала питання про доставку зброї України. Тобто я до чого це все? До того, що НАТО займає в очікувальну позицію, звісно, що вона каже, ви хлопці молодці, ви боріться, а ми почекаємо, як тут буде. І якщо Білий Дім тисне на Зеленського, Зеленський навіть посилає сигнали, кому, ви думаєте? Українцям, українському суспільству. Він проводить прес-конференцію і відповідь на запитання на одному з телеканалів, він каже, ми будемо на референдумі питати українців про статус. Про статус окупованих територій. Що це означає? Зеленський говорить Білому Дому, що я би, може, і радий поступитися. Я би радий вирішити це питання коштом окупованих територій. Але мені українці цього не дадуть зробити. Тому що це... Ми пам'ятаємо неодноразові протести і мітинги під Верховною Радою. Грамотна політика. І так далі. Я сподіваюся, що це так, бо ми можемо багато говорити, але дипломатична команда президента Зеленського сьогодні на високому рівні. Тут ми це є роль визнати. Суспільства, власне, і це правильне апелювання. Але, власне, що мені хочеться думати про те, що Зеленський розуміє, що єдиним запобіжником, щоб він не перетворився з часом, спільним тиском Путіна, Білого Дому і НАТО, егоїстичної Європи, яка хоче просто вирішити цей конфлікт. Чи коштом України, чи коштом Росії, байдуже. Тільки припиніть оцю війну, яка нам всім не подобається. Дайте нам далі робити бізнес, як ми робили завжди. І, можливо, і Зеленський готовий був би на це погодитися. Ну що йому там до невеликого шматка Луганської та Донецької області? Єдине, що українці, він це не робить тільки тому, що він знає, що завтра він утримує багатомільйонні мітинги під Верховною Радою. Це єдине, що його стримує. Долучаємо. І тому, даруйте, Віталій, я вже завершую. Єдина відповідь, яка може бути сьогодні, це позиція, однозначна позиція політикуму і громадянського суспільства. Що ми не дозволимо ані квадратного сантиметра української землі, навіть заради гіпотетичного, умовного миру, тому що ми розуміємо, що з Путіним не може бути миру на умовах Путіна. Ми не дозволимо цього робити. Ані Зеленському, ані будь-кому на його місці. Дякую. Долучаємо Олега Тягнебока до нашої розмови. Доброго вечора. Отут ми хороший тренд, мені здається, задаємо. Оксана Юринець говорить про те, що Україна вже має думати про те, як ставати лідером європейської політики, враховуючи, що не усі європейські провідні держави хочуть там сильно за нас так вписуватися, говоримо, як є, на противагу Росії. Ну і пан Біщук говорить, що враховуючи, що, можливо, президента Зеленського з усіх боків розхитують, як з Вашингтону, таких з європейських країн, щоб десь ми пішли на поступки. От наскільки, на ваш погляд, Україна готова починати працювати над тим, аби бути лідером європейської політики, і що нам для цього потрібно? Вітаю вас, товариство. Дякую за ваше запитання. І дійсно, Україна повинна бути лідером, бодай би Україна повинна пропонувати свій порядок денний в міжнародній політиці. І «Свобода» про це говорить не сьогодні, не вчора, ми постійно про це говоримо. Вже давним-давно в Україні в європейському векторі треба було впроваджувати проект так званого Балто-Чорноморського союзу і наших природних союзників, які би могли допомогти Україні, а Україна могла би допомогти їм, власне, в тому дуже складному світі, в світі, де панує закон джунглів. І кожен грає за себе, це треба усвідомити і зрозуміти. І навіть оцей останній саміт Східного партнерства Брюсселі, учасником якого був президент України Зеленський, там, до речі, були присутні представники і інших країн так званого Східного партнерства, це і Грузія, і Азербайджан, і Вірменія, і Молдова. І, власне, ті сигнали, які ми отримали після цього саміту, мене особисто, вони не здивували, але певним чином вони розчарували. Тому що, на превеликий жаль, реальних конкретних позитивів Україна не зуміла досягнути. А те, що мене найбільше схвилювало, бо насправді тут правильно, до речі, прозвучало щойно, що якщо ти хочеш знати реальну картину, що ж там відбулося, то не тільки треба читати з офіційних джерел Офісу Президента, тому що вони вам понарозказують зрозуміло, що все прекрасно і все чудово. Треба почитати, що пишуть німці, що пишуть французи, що пишуть американці. І виявляється, якщо це все прочитати, то насправді, в мене зараз таке складається враження, що кільце навколо України звужується.
І Америка, Сполучені Штати Америки, які ми вважаємо, мають бути нашим основним стратегічним партнером. І європейські країни, зокрема, це стосується учасників нормандського формату Німеччина і Франція. І інші країни, ну я вже мовчу про Московію, чим далі, тим частіше починають згадувати про необхідність виконання так званого Мінського протоколу. Тобто виконання Мінську. Для України це буде просто катастрофа. Реально це є капітуляція, тому що Мінськ писався в Кремлі, і він був підписаний, і в тому числі українською стороною. Пригадуєте, як президент Порошенко в 2014 році відправив від імені України Кучму, Медведчука і Шуфрича підписувати ці угоди. Що вони там понапідписували, ви собі тільки можете уявити. І мені дуже прикро, що суспільство якби навіть ну не знає того, що ж насправді є в тих мінських договорах, що ж є в законі про особливий статус Донбасу як частиною мінських домовленостей. Але давайте, якщо дозволите, я, власне, своє це занепокоєння підтверджу конкретними цитатами. От беремо сьогоднішній офіційний прес-реліз з Офісу Президента. Дозвольте, я процитую. Сторони, це в результаті перемовин Зеленського з новообраним канцлером Німеччини паном Шольцом і з президентом Франції Макроном. Сторони погодилися з необхідністю продовжити активну участь в нормандському форматі. Щойно в студії звучала абсолютно вірна теза, що нормандський формат себе вичерпав, зрештою він з самого початку був неефективний. Ми, до речі, постійно говорили, що треба було змінювати на так званий умовно-будапештський формат за участю Сполучених Штатів Америки, а в Європі це є Велика Британія. Бо Німеччина і Франція, вони більше підігрують Московії. Пане Олеже, я перепрошую, вас перебуваю. Давайте от послухаємо цю цитату. Дозвольте, я закінчу тут. Закінчити і послухаємо, добре. То є важливо, я цитую. Що робота в нормандському форматі та забезпечити виконання рішень, ухвалених чотирма сторонами, тобто Україна, Московія, Німеччина і Франція, в Парижі 9 грудня 2019 року. Беремо, заходимо на сайт президента і читаємо, а що ж там таке Зеленський підписав в Парижі 9 грудня 2019 року під час Парижського саміту в нормандському форматі. А Зеленський підписав гарантію виконання так званих Мінських угод. І, зокрема, виконання закону про особливий статус Донбасу. Я хочу шановному товариству нагадати, що 2 грудня, в четвер, чомусь ця новина залишилася непомітною. Я розумію, чому, бо невигідно про неї говорити. 2 грудня український парламент 317 голосами, це є конституційна більшість, проголосував за продовження дії закону про особливий статус Донбасу. Відповідно, Сполучені Штати Америки, Німеччина і Франція і Московія кажуть, Україна, ви підтверджуєте, що цей закон у вас голосується парламентом. Більше того, цей закон був проголосований не просто конституційною більшістю, виявляється, був повний консенсус. Слуги народу дали 225 голосів. Опозиція ЄС Порошенка дала 24 голоси, а медведчуківська опозиція ОПЗЖ дала 19 голосів. Тобто всі разом об'єдналися навколо закону про особливий статус Донбасу і про пролонгацію його дії, який рано чи пізно, як виявилося, після оцього брюссельських зустрічей, після оцих брюссельських зустрічей, нам в Україні доведеться виконувати. А ось цей закон, товариство. І в тому законі чорним по білому написано, що ж доведеться виконувати Україні. І за що проголосували отак в такому єдиному спільному прориві сьогодні і опозиція, і парламентська більшість разом з кремлівською партією ОПЗЖ. А виявляється, в статті 3 написано, не я придумав, цитую, то, що доведеться нам робити, виконувати. Українська держава гарантує, цитую, недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності та покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Повна амністія для всіх бойовиків. Друге, стаття 5, що тут пише. Мають відбутися вибори. Ми взагалі вважаємо, що вибори на окупованих тимчасово територіях після деокупації можуть відбутися тільки років через 10, не раніше. А тут вони говорять про те, що вибори відбудуться буквально через кілька місяців. І після цих виборів
Після обрання депутатів 100% це будуть депутати в сільських, селищних і міських радах, обрані за списками Кремля. Цитую далі закон про особливий статус Донбасу, який підтвердили, наголошую, буквально 2 грудня всі наші парламентарі. Повноваження депутатів, місцевих рад і посадових осіб не можуть бути достроково припинені. Тобто, ні суд, ні парламент не зможе протягом 5 років припиняти повноваження цих депутатів, навіть якщо вони будуть порушувати українське законодавство. А далі більше. В окремих районах Донецької і Луганської областей запроваджується особливий порядок призначення, цитую, керівників органів прокуратури і судів. І цей порядок передбачає участь органів місцевого самоврядування у вирішенні цих питань. Тобто вчорашні бойовики будуть обирати суддів і прокурорів на цих територіях, які не будуть підпорядковуватися Києву. Далі, товариство, цитую. Наступна стаття, це є стаття 9, яка говорить, що на цих територіях буде сформовані загони народної міліції, не поліції, а народної міліції. Це вони проголосували 2 грудня, наголошую. Координація діяльності тих загонів народної міліції, ще раз цитую, здійснюється не міністром внутрішніх справ України, а здійснюється відповідним сільським, селищним, міським головою. Загони народної міліції утворюються виключно з числа громадян, які постійно проживають у відповідних населених пунктах Донецької і Луганської області, тобто з числа вчорашніх і сьогоднішніх бойовиків. Далі ще цікавіше, товариство. А далі є 7 стаття. Що виявляється, Україна за весь цей безлад буде ще й платити. Тому що тут написано, цитую, що вони проголосували. Державна підтримка України полягає в запровадженні законом відмінного від загального економічного режиму здійснення господарської діяльності. А це значить, в законі про державний бюджет України щороку буде передбачатися видатки, які Україна гарантує для цих територій. Захищеними видатками. Тут хто сидить з депутатів, знаєте, що таке захищені видатки? Це першочергове і 100% фінансування. Обсяг яких не може змінюватися при здійсненні скорочення затверджених бюджетних призначень. Тобто не просто ми за це все будемо платити, за цей весь безлад. Ми ще й будемо платити 100% і першочергово не в пенсії українцям, не будемо боротися з ковідом, не вирішувати питання молоді, про що сьогодні звучало, чи, наприклад, освіти, охорони здоров'я, чи міжнародної політики. Ми в першочергово будемо хотілки отих, які будуть там обрані зразу після цих виборів. І, товариство, це є насправді катастрофа і капітуляція. Мені дуже прикро, що замовчується та тема. Я розумію, чому вона замовчується. Тому що невигідно говорити це слугам, бо вони за це проголосували. Невигідно і відповідно на контрольованих ними каналах засобів масової інформації. Це невигідно говорити ОПЗЖ, хоча насправді для них це є ідеальна тема. Вони за це голосують, тому що це є то, що і їм дали завдання з Кремля реалізовувати тут в Україні. Це невигідно опозиції Європейській солідарності, і їхні канали так само мовчать про це. От в чому є найбільша проблема. А Зеленський, який критикує Порошенка за те, що, мовляв, от Порошенко підписав Мінськ, і я тепер вимушений виконувати оцей Мінськ. Так, дійсно, Порошенко започаткував цю історію. І я дуже добре пам'ятаю, як 16 вересня 2014 року в парламенті ми, єдина фракція «Свобода», не голосували за цей закон про особливий статус Донбасу, повитягавши карточки. Але якщо Зеленський критикує Порошенка так дуже, дуже емоційно, то чому він сам підписав цей закон і підписав ті зобов'язання в Парижі в грудні 2019 року? Чому він сам в Брюсселі, зараз в Брюсселі, на саміті Східного партнерства і під час зустрічі з Шольцем і Макроном підтвердив, що ми будемо виконувати оті так звані мінські домовленості, а відповідно закон про особливий статус Донбасу, про який я вам прочитав? Так, дійсно, тут же звучала інформація, що Зеленський хоче провести загальноукраїнський референдум. Але це буде маніпуляція, товариство. І це буде зроблено навряд чи для того, щоб зберегти Україну і не виконувати оті так звані Мінські угоди, які є реальною капітуляцією для України. Це буде зроблено для того, щоб якраз оправдати здачу України
і повну капітуляцію в інтересах Московії. Запам'ятайте собі, ми можемо розраховувати виключно на свої власні сили. І ми повинні правильно і грамотно вести міжнародну політику. На превеликий жаль, що минула, що теперішня влада, вона якраз і призвела до того, що ми опинилися зараз в ситуації, коли це кільце навколо нас звужується. Зрозуміло, що дипломатія повинна бути ефективною. Зрозуміло, що потрібно знаходити якісь певні можливості. Але я також погоджуюся з тезою, про яку говорили сьогодні в студії, що розраховуючи на свої власні сили, я зараз, відверто скажу, не хочу нікого лякати, але я зараз більше переконаний, що тільки українці в боротьбі за свою незалежність і за збереження своєї держави, в боротьбі проти цієї влади, яка погоджується йти на ті капітулянські рішення, вони можуть врятувати нашу країну. І тому, товариство, про це треба основному говорити. Бо питання НАТО, так, нам потрібно інтегруватися НАТО. Ніхто нас там не чекає. Нам потрібно аналізувати, скільки раз вже було сказано нам, Україна, ви в далекому майбутньому в НАТО тільки зможете вступити. Що це значить? Це значить, нам треба вимагати інше. Нам треба вимагати прямих угод між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Україною і Великою Британією про поставку зброї, це мають бути безпекові угоди. Нам треба вимагати статус основного союзника поза НАТО, а не вигадувати ті дурниці, які сьогодні влада розказує. І, мовляв, це є непріоритетно і це не потрібно. Нам насправді потрібно рятувати зараз країну. Ми не тільки в економічній глибокій кризі. Після оцього саміту Східного партнерства я зараз вже реально відчуваю, і згадайте мої слова, хоча не дай Бог, щоб воно все реалізовувалося, ми опинилися реально перед ситуацією, коли вимушені будемо ухвалювати не просто ці закони, але їх реалізовувати. Але нація цього не повинна допустити. Мінські угоди може критикувати Тягнибок, може критикувати Зеленський, там, Медведчук, хто ще. Але, друзі, є ж спогади учасника тих подій, Франсуа Оланда, який абсолютно чітко написав позицію Порошенка, його манеру, його дипломатію і результат, який маємо на виході тих мінських угод. І на моє глибоке переконання, в Україні, може, на жаль, ще не родилася людина, яка тоді, дивлячись в очі Путіну, за ті кілька діб могла підписати, отримати щось краще. В умовах, коли в нас армії не було, в умовах, коли Путін наступав по всіх фронтах, коли в нього там, як згадує Оланд, не Тягнибок, якого там не було. Оланд згадує в своїх спогадах, мемуарах, піна з рота йшла. Але підписали максимальне щось, що дозволило на той час зупинити бойові дії, а потім відвоювати у Путіна 2/3 захоплених ним території. І це, друзі, факт, незаперечний. Я глибоко переконаний, якби на тих переговорах був Зеленський тоді, або ще краще Єрмак, то домовилися б краще, як Порошенко. Але, дякувати Богу, їх там не було. Це раз. Два, я хочу так само відрефлексувати на те, що казала пані Оксана. У 2010 році мені довелося бути учасником заходу «НАТО так». Це було при президентові Ющенку, коли проводили отакі от заходи, які популяризували вступ України в НАТО і взагалі НАТО в Україні. Тоді, пам'ятаємо, рівень довіри до цієї організації був один. І говорилося пані Оксаною, що маємо зараз робити просвітницьку роботу серед молоді, нашої юні, пояснювати їм важливість усіх цих процесів. Але я би хотів також акцентувати на іншому. Ми маємо просто виконувати закон, Конституцію. Я хочу нагадати усім, що курс України на НАТО і ЄС чітко прописаний в Конституції України. Прийняті Верховною Радою зміни, до речі, під час каденції Порошенка. До речі, як голова парламентської делегації НАТО, я їх доповідала. От, пані Оксана. Зміни до Конституції по лютому 19-го. Тому, друзі, окрім всього іншого, окрім тої роботи, маємо просто виконувати закон. І, закон про ОРДЛО, ми точно тепер маємо його виконувати. Вибачте, я слухаю з іншої сторони пана Зеленського, ви ж дали цей його пряму мову, і там же чітко, друзі, прозвучало, незважаючи на спроби ЄС залякувати, чи там було інше можливе слово, Україну, що нападе Росія. Ну, вибачте, я коли це слухаю, тобто це Євросоюз залякує
нас, що Путін нападе. Ні, він мав вашу партію. Ні, не про те шла мова. Це Зеленський сказав. А тому, коли сьогодні, і маємо це привітати, Європейський парламент приймає резолюцію по Україні, де чітко висловлюється однозначна підтримка нам, то, напевно, це десь, скоріше, всупереч, а не завдяки. Бо ще кілька таких фраз Зеленського, там же теж все дивляться і розуміють. Так, ми маємо бути тут консолідовані, єдині, але маємо також бути й обережні в своїх висловлюваннях. Друзі, мені довелося кілька місяців тому бути у складі української делегації у Сполучених Штатах. Ми спілкувалися з діючими сенаторами, конгресменами. Була доволі довга зустріч з Колтом Волкером. І, ну, ситуація... Світ такий, який він є, він доволі цинічний. І ми маємо завжди розуміти, що окрім нас самих, нам ніхто не допоможе. Ми маємо пишатися тим, що за десятиліття бездержавності ми змогли зберегти історичну пам'ять, зберегти мову, отримати, нарешті відновити українську церкву. Але разом з тим у нас ми втратили відчуття самодостатності. І маємо його відновлювати. І коли ми відновимо те відчуття самодостатності, де самоповаги до себе, тому що, вибачте, ставити галочку напроти Зеленського, в моєму розумінні, це себе не поважати. От коли ми це все відновимо, буде Україна! От. Тут нам розповідали про те, що по-іншому Порошенко діяти не міг. А я вам наведу поведінку іншого президента. Росія напала на Грузію у 2008 році. Скажіть, будь ласка, чи президент Саакашвілі підписував щось подібне? Чи президент Саакашвілі створював якісь контактні групи, у які заводив ворога? Ворога, я маю на увазі, це на зразок Шуфрича, це на зразок Кучми і ще на зразок інших людей. Скажіть, будь ласка, чому тоді, коли у дикий спосіб у Верховній Раді було організовано голосування закону про ОРДЛО, було вигнано з Верховної Ради, з сесійної зали, всіх журналістів? Ви сьогодні говорили про те, що до журналістів треба ставитися з повагою. Чому усіх журналістів 16 вересня 2014 року вигнано з зали? Чому вимкнено табло? Для того, щоб протягнути це рішення. І коли я сьогодні говорила про причину і наслідок, то уся причина нашої трагедії полягає в голосуванні 16 вересня 2014 року за цей закон про ОРДЛО. Пані, і це ще не все. Не перебивайте мене, я вас слухала. Далі на цьому Порошенко не зупинився. Це на догоду Путіну. Він намагався завести в Конституцію. І це відбулося 31 серпня 2015 року. Що тоді зробило українське суспільство? Українське суспільство зробило те, про що говорив цей шановний пан. Воно вийшло з акціями протесту під Верховну Раду. І ми зупинили заведення закону в ОРДЛО у тіло Конституції. Ми не дозволили знищувати Україну в 2015 році. Тоді Аваков організував під Верховною Радою безпрецедентну провокацію. Тоді загинуло, здається, 4 нацгвардійці. Це також, ви скажете, по-іншому людина себе не могла поводити. Тепер ми пожинаємо все те, що було насправді заведено 16 вересня. А 16 вересня має дату ще перед тим. Це 5 вересня, коли Путін і Порошенко зустрілися і написали на коліні спільно з Меркель ось цей закон про ОРДЛО. А цьому передував Іловайськ. Той Іловайськ, коли не збройні сили були виведені туди, аби захистити місто чи звільнити, а добровольчі батальйони. Ці добровольчі батальйони, які опинилися в пастці, де загинуло 366 воїнів. Після того була створена тимчасова слідча комісія. І роботу цієї тимчасової слідчої комісії максимально блокували. Ми досі хочемо знати, чому передусім добровольчі батальйони були під Іловайськом. А ми в цей час що робили? Організовували паради на Хрещатику в 2014 році. Ось така прелюдія цього страшного кільця, яке сьогодні затискає країну. І останнє. Німеччина, Франція у 2008 році були категорично проти того, щоб Україна вступала в НАТО.
чому, з якої рації у нормандському форматі ми маємо персонажів з Німеччини і з Франції? Який стосунок ці люди мають до нашої держави? Ми укладали Будапештський меморандум. Будапештський меморандум гарантував нам безпеку у разі нападу на нас. Чи брала в цьому участь Німеччина? Ні, не брала. Брали участь Сполучені Штати Америки, Великобританія, потім долучилася Франція і Китай. То з якої рації з самого початку було запроваджено в країні мінський формат чи нормандський формат? З дуже простої рації. Тому що наперед було зрозуміло, що Німеччина і Франція буде підтримувати Росію, як і досі підтримує. І остання інформація. Саме Німеччина і Голландія заблокувала продаж Україні зброї, яку Україна закуповувала по лінії НАТО. Ось вам відповідь на запитання, чому у нас замкнене кільце. Треба дивитися у першу причину явища і нікого не виправдувати, а врешті-решт зрозуміти, що коли людина не має належного національного світогляду, я маю на увазі цей президент, який це все підписував, то далі просто вал, який збиває нас з ніг. Шановні колеги, я би хотів би трішки все-таки повернути нас до теми то, що відбувалося на саміті, тому що це дуже важливо нам розібрати. А до того, що тут зараз ми обговорили, можна сказати, що для Путіна ніколи не було ціль одна тільки Крим, чи Донецька, чи Луганська область. Для нього завжди ціллю була Україна. І він сьогодні створює, він захопив частину наших територій. Він грає з нами, відволікає від нашої основної цілі, куди ми маємо рухатися. Він створює сьогодні анклав на сході України. Каже, от ви, можливо, ще й за цей анклав самі будете платити. Так, він грається з нами в свої божевільні ігри. Але що було на саміті? Саміт чи будь-яка така зустріч – це вже результат великої роботи. І на саміті оголошують результати такої роботи. І ще щось. Можливо, телефонами міняються, якщо політики тільки от перший раз бачили. Чи, можливо, десь якісь персональні зв'язки створюють. Але саме головне, вони розповідають усьому світу про результати своєї роботи. Я не почув ніякого результату роботи. Ми знаємо, що це таке саміт Східного партнерства. Там є 6 країн. З цих 6 країн сьогодні зі зброєю в руках, можна говорити, захищають свій оцей курс, для чого був цей саміт створений. 3 країни. Грубо кажучи, проливає кров Україна, Молдова, Грузія, так? Інші 3 країни, скажімо так, вже не рухаються в напрямку Європи. Не рухаються, абсолютно. І саме таке, що я розумію, що цей саміт нам приніс, саме остання річ, яку ми вибрали, якою є ідея саміту, це те, коли Петро Порошенко отримав для України безвіз. Це ось було досягнення цілі. Більше я не бачу після цього досягнення цілі. А що би я хотів побачити? І тут я зауважив для себе, спеціально записав, у нас є депутат Європарламенту, колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубіліус. Він просуває ідею про таку стратегію тріо трьох. Про Україну, Грузію та Молдову. Ці держави саме рухаються, хоч і повільно, але рухаються в напрямку європейських цінностей, Європейського Союзу, НАТО. І от якби вони оце оголосили, наприклад, на цьому саміті, я би сказав, що дійсно Зеленський попрацював в цьому напрямку. Ну, заява підписана. Вони оголосили. Це просто... Найменше говори, якщо можна, коментар коротенький. Я просто, якщо можна, дві секунди. І якби результатом було спілкування, рух в цей напрямок, я би сказав, що дійсно би щось
відбувається в нашій країні. Можна я доповню, власне? Так. Наскільки я знаю, та саме така заява була підписана. Три країни – Молдова, Грузія, Україна – підписали сьогодні заяву про свій намір продовжити курс на Європейський Союз. І звернулися до Європейського Союзу з вимогою підтвердити цей намір. І наскільки я розумію, більшість країн Євросоюзу схильна до того, щоб визнати цей намір як заяву трьох, консолідовану заяву трьох країн. Вперше Молдова як країна заявила про те, що вона однозначно рухається в Європейський Союз. Очевидно, це пов'язано з обранням нової президентки Молдови. І це однозначно хороший сигнал для нас. Україна, роль України тут в тому, що це вперше я побачу, що Україна справді бере на себе роль консолідаційного центру країн Європи, Східної Європи. І, можливо, це саме той напрямок, який може бути альтернативою Європейському Союзу і НАТО. Не альтернативою, а доповнюючим паралельним шляхом для ЄС та НАТО, саме як Україна, як центр. Репліка Юринець, бачу Кашлін, бачу Лозинський. Наш Антонюк не говорив, долучився політолог. Я тільки коротко докладу, щоб просто люди розуміли, що таке Східне партнерство. Бо нас дивляться глядачі, ми мусимо пояснити. Східне партнерство – це була така конфігурація, придумана Європейським Союзом, як альтернатива членства в ЄС, але віддаленої перспективи. Сьогодні ми маємо, що Азербайджан, Вірменія вирішили цей конфлікт фактично без Європейського Союзу між Туреччиною і Росією. Ми маємо абсолютно вихід Білорусі через те, що її м'яко анексувала Росія. І залишається три країни. У Конституції і Грузії, і України закладено євроатлантичний вектор. Молдова виключно європейський, хоча вже з'явилося представництво НАТО в Молдові. Сьогодні це три країни, які реально очікують реальних кроків і участі Європи в їхньому європейському прагненні. І що важливо, що Андріус Кубілюс з 2015 року, тоді ще з головою комітету законних справ Ганною Гопко, вони об'їздили і фактично виборюючи в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах план Маршала для України. Тобто сьогодні головування колишнього міністра Андріуса Кубілюса саме у цьому форматі Східного партнерства для України, як Балта, який дуже добре розуміє, що таке Москва і її тюрма народів, він намагається зробити все, аби ми консолідувалися і наші дипломатичні зв'язки, і спільно з трьома країнами, де Україна все ж таки з лідируючих позицій може грати ключову роль з точки зору 8 років оборони для Європейського Союзу і НАТО, все ж таки для себе конкретного плану і часу вступу до Європейського Союзу. А знаєте, чому це важливо? Тому що сьогодні для України Європейський Союз і НАТО – це є запорука нашої складова незалежності, територіальної цілісності. Тому що ми не маємо іншого формату. Ми не рухаємося в Москву і на північ. Ми рухаємося і стаємо центром важливим для нової Європи. Де наша ключова роль буде в тому, що ми будемо показувати ті свої лідируючі позиції, про які ми сьогодні тут обговорювали. Давайте. Я прекрасно розумію витоки риторики окремих політичних партій і окремих лідерів, які повторюють уже третє десятиріччя історію і тези про перспективи вступу України в НАТО. Я собі дозволю і в ЄС. Я собі дозволю дещо... Нам видна Європа цього. Неоригінальну тезу. Україна має нульові шанси стати членом Євросоюзу в найближчий час. Україна має нульові, мінусові навіть, шанси стати членом Євроатлантичного Союзу. Я закінчу свій те. Чому? Тому що Україна сьогодні не має ні еліт, ні керівництва держави, які б цю колосально тонку, тоншу, ніж, вибачте, члену комаря, оборудку дипломатичну провести. Чи ніс, нехай буде, да? Провести. Тому що це предмет для дуже підготовленого лідера і дуже підготовленої команди. Я просто кажу, щоб людям було зрозуміло. Команда Зеленського, дипломатична команда, цього зробити не може. Це перше. Друге, про що я хочу вам сказати. Путін сьогодні розігрує, скажімо так, імітує загрозу на кордонах країни. І в мене є підозра, що ця імітація погоджена з європейськими елітами, і не тільки європейськими. І все це для того зроблено, щоб спонукати
владу в країні і створити відповідну атмосферу в країні загрози війни, повномасштабної війни, повномасштабної по всій території війни, прийняти Мінські угоди і реалізувати Мінські угоди. І це весь великий спектакль, колосальний спектакль усього світу, світових еліт, аби поставити Україну в дипломатичне стойло. І ми не повинні на це вестися. Тепер, який у нас вихід? Вихід є один. Він створює таку суспільну думку, ви йому допомагаєте. Вихід є один. А ви йому допомагаєте створювати таку думку. Точка зору, яку, я переконаний, поділяють більшість простих, освічених, нормальних людей, які розуміють, що відбувається. Тепер друге, я вам поясню. Який вихід у цій ситуації? Коли ці шанси, на мою думку, особисто, персонально нулю, ми повинні піти виключно єдиним можливим шляхом побудови власної армії, сильної і потужної. Де взяти гроші? А я вам поясню, де. Подолати тотальну олігархізацію і не приводити до посад президента олігархів, які перетворюють країну в корпорацію. Припинити корупцію в аграрному секторі, припинити корупцію на митниці, це десятки мільярдів доларів кожного року, десятки мільярдів доларів, які сьогодні не вистачають нашій армії. Припинити, приводити до влади нефахівців, які руйнують цю державу, розбазарюють бюджет. Припинити колосальну корупцію на місцях, на регіональному рівні. Ви знаєте, що у нас жодна інспекція, жоден орган не перевіряє місцеві бюджети. Жодна! Де 2/3 всіх фінансів після децентралізації країни. Жодна. І там місцеві депутати роблять, що хочуть. Як в область, як в областях, так і в громадах, абсолютно. І в нас цілий прошарок князів формується. У мене тільки аудит державний вийшов, минулого четверга підписав акт. Пане Сергію, ну мені не розказуйте. Ви кажете, що область не перевіряли. Слухай, ще раз кажу. Знайшли порушень за 3 роки на кілька мільярдів. Не розповідайте мені казки. Ну ви мені не розповідайте, бо я підписую. Я знаю цю кухню до атома, розумієте? Господи, але це корупцію не зменшить. Перевірки точно не зменшить корупцію. Треба дати Рахунковій палаті, централізованому органу, право перевіряти кожну гривню місцевого бюджету. 100%. А не проводити аудит, коли, як я знаю приклади в областях, голова аудиторської служби, жінка, керівник, да, жінка, а чоловік в податковій, наприклад, адміністрації працює, розумієте? Де це, ну, така собі, то хто теж їх буде компанія, перевіряти? Така, розумієте? Така компанія, розумієте? Да, хто їх буде перевіряти? Ну, один одного буде перевіряти. Якість перевірки залишимо за дужками, не, але не казати, не перевіряють, не варто. Це мільярди гривень кожного року, не треба армії, і треба освіті. Якість перевірки, я можливо, всім, питання, але я пропоную всім просто подумати над тим, щоб на наступних виборах обрати партії, які мають ідеологію, раз. Немає. На наступних виборах обрати президента, якщо не буде скасовано інститут президента. Людину, яка є підготовлена, має свою візію держави чітко. І зосередити всі гроші, які розкрадаються на митниці, не давати їх розкрадати. В податковій, після деолігархізації і гроші, які крадуться на місцевому рівні, на підтримку нашої армії. І коли у нас буде сильна армія, і коли у нас буде кожна сім'я підготовлена опиратися будь-якій загрозі з будь-якої сторони, ми тоді зможемо не піддаватися на маніпуляції наших сусідів, які у змові з нашими начебто партнерами, а насправді сторонами, які переслідують свої, виключно свої інтереси і інтереси своїх корпорацій. Так от не будемо піддаватися на ці провокації і проводити власну чітку політику. І тоді ми не, я закінчую. І тоді ми не будемо проситися в Євросоюз. І тоді ми не будемо проситися в НАТО. Бо воно нам буде не потрібно, бо ми самі зможемо це захистити. І тут бувати самодостатню економіку. А Україна, я нагадаю, 14-та у світі за сукупними запасами ресурсів. Ми багата країна, але, на жаль, у нас не багаті розумом президенти, депутати, мери, керівники областей і так далі. Оце наша проблема. Я обіцяв слово Лозинському, і потім одразу йдемо до Антонюка і до Тягнибока. Все-таки люди на скайпі, їм складніше втручуватися в нашу розмову. Дуже занизив планку пан Сергій щодо вступу України в НАТО і Європейський Союз. А поговоримо через 15 років. Те, що хлопці сьогодні захищають Україну, не захищають Європу. І те, що сьогодні країни світу чітко сказали, сміливо, відкрито, і заявили Путіну, що не дай Боже,
підкреслив, дай Боже, ти вторгнешся в Україну, ми будемо захищати Україну. Це вже ви маємо. Ми саме заявляли, коли була ситуація з Україною. Ні, пане Сергій. Та я пам'ятаю, я був тоді в Верховній Раді, ми читали, я був секретарем комітету з питань національних. Та ви просто говорите. Я був секретарем комітету нас безпеки і оборони. Ми з Литвином сиділи, отримували розвідінформацію, і тоді європейські лідери, керівництво штатів всі присилали нам офіційні документи, зробили неофіційні заяви. Посли, сенатори, конгресмени. І що? Хтось хоча б палець об палець вдарив, щоб допомогти. А ти ще згадай, як вони валили Майдан. Правда? Це вже окрема пане тема. Сергію, але я погоджуюся з думкою, ту, що озвучив Олег Гнебок. Він дуже чітко сказав, що справді українці, ми маємо захищати свою країну, свою державу. Тобто і працею, і, перепрошую, сплатою податків в бюджет держави, і захистом, що не вникати, так би мовити, служби в українській армії, а йти служити, захищати свою державу. Це перше. Друге, ну, шановні колеги, ми, на жаль, втратили можливість з проголошення незалежності використати той шанс, який мала Україна в той час. Да. Я не хочу зараз критикувати президента, я взагалі не критикую практично нікого, але потрібно було б бути в той час торопним. Ми, на жаль, відмовилися від ядерної зброї. Кінцем результаті зараз дуже тяжкий і складний шлях вступу нашої країни у європейську спільноту. Але є ще один нюанс. Я нещодавно прочитав у ЗМІ про те, що один з міністрів Естонії був звільнений з посади за те, що він справляв день у родин в своєму кабінеті, тобто на робочому місці. Я також читав про те, що один з полковників військ НАТО використав службовий автомобіль. Він був звільнений з посади і повністю виведений з складу військ НАТО. І таких випадків можна продовжувати. У нас не всі хочуть того. Не всі, я ще раз відверто заявляю. Є деякі генерали, є деякі офіцери, які, перепрошую, не хочуть туди йти, бо там трошки інші правила гри. Так само не хочуть, перепрошую, наші шановні деякі керівники і законодавчі, виконавчі, правоохоронної системи. Їм краще тут, тому що тут, перепрошую, те про те, що ви говорили. Абсолютно правильно маєте рацію. Корупція страшна. От потрібно також на ті моменти зважати. Ну і на завершення, все-таки, я чесно вам скажу відверто, я би бажав, я підтримую дії і теперішньої влади, і минулої влади, які все робили кроки для того, щоб ми ж якомога швидше дотримувалися, ввійшли в європейську спільноту. І я би бажав їм, залучайте, будь ласка, сьогодні є в нас в Україні не політики. От пані Оксана наводила приклад, ідеальний, прекрасний приклад. Тобто є люди, які сьогодні готові допомогти. Тільки помішайте їх, залучайте і допоможе. Швидше нам буде боротися. Ну, та вже раз був Майдан без політики. Олександр Антонюк, пані Ірино, бачимо, отримуєте обов'язково можливість висловити. Олександр Антонюк, от підсумки сьогоднішньої зустрічі Зеленського з Столтенбергом, а також іншими європейськими лідерами. Що ви можете для себе виділити, не для себе, а для наших глядачів від себе? Добрий вечір, шановні колеги та товариші. Хочу зазначити наступне, що, в принципі, ключові аналітичні тези в цій студії вже пролунали. Зокрема, черговий раз хочу подякувати за ємну позицію Біщуку Віктору, так, і Олег Ярославович дав теж декілька хороших оцінок. І дивіться, товариство, я би хотів би зараз, якщо в мене є декілька хвилин, все-таки перевести нашу дискусію не тільки посипанням попелом голови, так? От щось ми опустили. З того, що ми опустили, із наших помилок треба робити висновки і рухатись далі. Дивіться, товариство, чого я не почув від президента Зеленського, і в чому я вважаю велика проблема нашої дипломатії і всього політичного істеблішменту, це те, що ми не артикулювали одну цікаву деталь. Два тижні тому, в суботу, в Російській Федерації відбулася подія, яка, по суті, змінити мала б весь поняття взагалі нормандського формату. Я маю на увазі це вручення партійних квитків від партії «Єдиної Росії» таким персонажам, як Пошилін і Пасічник. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія де-факто визнала свою участь у військових діях. Раніше вони ж намагалися нам розповідати і не на масі той нав'язувати цей дискурс. Ну, такий, про громадянську війну, а Європа, зокрема Німеччина і Франція, як вірно зазначила Ірина Дмитрівна, робить вигляд, що дійсно у нас є якийсь певний конфлікт, який потрібно врегулювати за допомогою оцих от мінських процесів, там, особливих статусів тощо. Тобто ми маємо зараз чітко говорити, що Росія сьогодні веде війну проти України як держава, а більше цього, єдина партія, точніше єдина Росія як провладна партія веде політично також, тобто учасник і підтримка, по суті, терористів. І
для того, щоб трошки ускладнити цей процес, ми би повинні би сьогодні говорити про те, що по суті цю партію треба вводити санкції, так як така, яка підтримує тероризм, ну так як в свій час, а проти інших політичних сил, які в свій час підтримували Талібан. Це перша теза. Тепер в чому є проблема в Зеленського? Я вдячний Олегу Ярославовичу, який по суті повторив тези, які я говорив ще 2 роки тому, включно в цій студії. Коли Володимир Олександрович підписав 9 грудня 2019 року комуніке, я один з перших, хто сказав, друзі, нас підсікли. По суті, нам почнуть викручувати потім, оце з особливим статусом, оце ОРДЛО, так, руки, наші навіть західні партнери. В цьому є цинізм великої геополітики. І нам час дорослішати. Чи маємо ми можливість сьогодні імплементувати формулу Штайнмайєра? Я вважаю, що так. Чи є у нас вихід? Так. Але для того, щоб до висновку дійти, нам потрібно дивитися на процеси нелінійні. І, як вірно хтось згадував в студії, нам потрібно дотримуватись Конституції України. Так ось, товариство, 2 роки тому я озвучив вже тезу, як ми можемо виконати Мінськ. Все просто. Ми, оце те, що ми називаємо ОРДЛО, ну, шляхом децентралізації, називаємо дві об'єднані територіальні громади. Луганська об'єднана територіальна громада і Донецька територіальна громада. Включаємо це до складу одного з районів Автономної Республіки Крим. І таким чином ми говоримо, що згідно Конституції України ці території відносяться до регіону окупованої Російської Федерації, але які згідно Конституції України має оцей особливий статус, де існує уряд, де існує парламент тощо. Так? І тоді, коли ми говоримо про повернення взагалі території, про проведення виборів, ми піднімаємо питання про проведення виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Але з України вже мають бути зняті всі інші питання, бо Україна повністю виконала Мінськ так, як вона вважає це за потрібне, і так, як це вона може собі дозволити згідно Конституції і свого суверенітету, який боронити обіцяли ті, хто підписали Будапештського меморандуму. З геополітикою треба грати теж, вибачте мене, цинічно, і так, як вони це поступають з нами. Поки ми цих дискусій себе, для себе не приймаємо, повірте, нас будуть далі розводити як от кошенят. Я би дуже хотів би, щоб на рівні ток-шоу, особливо коли ми спілкуємося на рівні політичної істеблішменту, щоб ми починали шукати виходи, а не тільки загальними фразами голосуйте, так як от я кажу, Сергій Миколаївич, а привай при всій повазі до вас, вам тільки вистачало тільки сказати за простих людей і за прості рішення. А чому про простих людей? А тому що в геополітиці простих рішень і простих людей не буває. Раз і час. Якби ви більше думали про простих людей, і вони вас тоді підтримували, бувала б нормальна опора для геополітики. Ви ж хочете гратися, а прості люди потім, знаєте, як пани граються в велику геополітику, а у простих людей чуби тріщать. Ви ж докерувалися, що до того, що... По подивіться, відкрити, відкрити, будь ласка, подивіться, скільки ціна на газ, раз. Подивіться, скільки зросли ціни за останні 2 роки, два. Подивіться, що відбувається сьогодні на базарі, у супермаркеті. Подивіться рейтинги кредитні України, 3. Подивіться розмір субсидій, 4. Бюджет, ВВП, які, що завтра буде, а ви розповідаєте про геополітику. Теж мені Сергій, ну, дивіться, бачите, саме завдяки такому рівню політики... Ось вам прості люди. Ось вам прості люди аплодують і дають оцінку висловлювання. Геополітика. Вам Верховній Раді потрібно прийняти необхідні закони про деолігархізацію і заборонити цю гидоту на конституційному рівні, як пропонувала «Свобода» свого часу. У них цілий пакет демонополізації. Вам треба зробити кодекс окремий по антимонополії, а не видавати оці папірці, розумієте, які не коштують навіть туалетного паперу, закон про деолігархізацію, яким ви намагаєтесь навпаки народити новий клас олігархів, тільки іншого кольору, зеленого. Вам потрібно прийняти необхідні рішення. Вам потрібно прийняти необхідні рішення по боротьбі з корупцією. Да. Послухайте, так, я не є народним депутатом, раз, тому апелювання в моїй адресі є надрежне. А ви захищаєте еліти нові країни, розумієте? Ви захищаєте нові еліти, нові ці еліти країни. Вам потрібно в турборежимі провести заходи, бо деолігархізації, демонополізації і буквально каленим залізом знищити контрабанду. Взяти наші закони, проголосуйте наші закони, не можете це вони зробити. Є в парламенті. У вас немає, у них добре, не у вас, у них немає політичної волі побудувати новий антикорупційний проект держави Україна, де не пахло би корупцією. Ось чого немає. І знайшли за гроші тоді. На що? На армію, на освіту, на нову освіту, на громади, на інфраструктуру. Не треба було б з ковідного фонду забирати, щоб дороги будувати, яких немає. Ви їздили давно Львів, Київ дорогою.
Ви їздили по да, ви чи ви літаєте на літаках? Ви подивіться, в якому стані ці дороги. Ви не ремонтуєте через кожні 100 метрів ці дороги. Їх уже немає, і грошей немає. Олександр, Сергій, я рекомендую мене простих людей і мене не чіпати. Бо я завжди заступлюсь за простих людей, а прості люди заступляться за Капліна, щоб ви знали. І це було видно по результатах виборів. Результати виборів показали. Почекай. Дивіться. Видно було. Я все-таки поговоримо через 2 роки. Увагу. Ви будете через 2 роки, де будемо... Олександр не заявляв бажання балотуватися. Ви ще за мене будете голосувати, за Прикапліна кандидата в президенти будете голосувати. І ми виграємо. Віталій, я точно не буду голосувати. Можу вас в цьому забезпечити. Я можу вас запевнити. Ви не мій герой. Ви в Верховній Раді працюєте. Підете звідти, станете простою людиною і будете голосувати за того, хто єдиний захищає простих людей в цій країні. По-перше, давайте, дивіться, по-перше... Можете ще раз поаплодувати, щоб мені стало зрозуміло. Я є проста людина, я є громадянин України, і, ну, напевно, я таки буду вимушений балотуватися, щоб скласти конкуренцію, вибачте, демагогу. Але тим не менше, я перед цим говорив про серйозні речі, про те, як нам зараз, як державі, берегти унітарність. Тому що мене, знаєте, іноді дивує, що ми спілкуємося і аналізуємо дії Росії тактично і локально. Росія, вибачте, на жаль, для нас має різні інститути моделювання ситуації, і вони мислять стратегічно на декілька кроків вперед і на декілька років вперед. Позахищаєте ще російські еліти тут, позахищаєте. Господи Боже мій, не дав йому розуму. Дивіться. Давайте, друзі. В мене є пропозиція. Друзі, дивіться. Якщо серйозно говорити. Якщо серйозно говорити. По суті, ви можете щось прокоментувати? Ви можете прокоментувати? Прошу серйозно. Україна не має абсолютно ніякого зовнішньополітичного курсу. Його немає. Зараз я тягну боку, дамо слово. Це геополітичний спагат. То, що написано в Конституції, написано про мінімальну зарплату. Конституції написано про безкоштовну освіту, якої немає, медицину, якої немає. І така сама реалізація норми Конституції про ЄС. Дозвольте, я підсумую. Я презумую. Друзі, можна я 2 слова скажу? Дивіться, в нас вже понад 3 години йде ефір, ми заходимо трошки в таку стадію фіналізації. Тому давайте от кожен візьме слово, підіб'є підсумки. Ми все ж таки говоримо зараз про те, що зустрічався Зеленський з Столтенбергом, а не хто куди балотувався і хто за кого агітував. Нехай не чіпає простих людей. Олександр Антонюк, потім Тягнибок, і потім в нашій студії всі отримують слово, хто хоче. Я все-таки хотів би резюмувати над тою тезою, про яку я говорив, над тим рішенням, як один із варіантів виходу з того капкану, з тої пастки, в якій ми сьогодні є завдяки і мінським домовленостям по факту, і завдяки підписаному комюніке в Парижі 9 грудня 2019 року. Тобто це не є аксіома, вона не є, напевно, єдиною, але я поки що умовно як такий варіант розглядаю. Я би просто дійсно і хотів би, щоб і Олег Ярославович, можливо, десь відрефлексував, наскільки взагалі це могло би бути притаманним і для України, і той, знову ж таки говорю, це найкардинальніший і найаварійніший варіант, який нам дозволить берегти унітарність, а далі вже, відповідно, вибудовувати ту стратегію і оборони, відповідно, а далі вже і план деокупації. Тому що, на моє глибоке переконання, ми не зможемо повернути Луганськ і Донецьк без Севастополя і Сімферополя одночасно. Як би це прикро не звучало, і не будуємо ілюзій. Почули? Пан Тягнибок. Дякую, товариство. Я абсолютно погоджуюся з тою тезою, що зараз в українському суспільстві і особливо в українському політикумі варто говорити про завтрашній день, що нам робити, як нам знайти вихід і як нам взагалі між краплями дощу в дипломатичному сенсі досягнути того, щоб, ну, скажімо, не виконувати тих мінських домовленостей, які є катастрофічними для України, бо це реально є капітуляція. Але, як медик за освітою, я розумію, що для того, щоб говорити про завтрашній день, для того, щоб знати, як лікувати хворобу, треба правильно поставити діагноз. І ось тут перед тим якраз було згадано моє прізвище представником від Європейської солідарності в тому контексті, що я не був учасником мінських перемовин. Так, мені дуже шкода, що я не був учасником мінських перемовин, тому що тоді
Петро Порошенко делегував Віктора Медведчука від імені України, а не Олега Тягнебока. І Медведчук разом з Кучмою були тими учасниками тих перемовин, а не Олег Тягнебок чи інші представники патріотичних сил. Але зато я, будучи керівником фракції «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді України, практично кожного дня зустрічався з президентом України Петром Порошенко разом з іншими керівниками фракції. І я дуже добре пам'ятаю мотивацію, коли ухвалювалися ці рішення. Я дуже добре пам'ятаю, як потім нас збирали в кабінеті в Турчинова, і як нам говорили про те, як ми мусимо проголосувати за цей закон про особливий статус Донбасу, тому що Порошенка через 2 години літак, він летить в Америку, і він мусить в Америку привезти хоч який-небудь документ. Я дуже добре все це пам'ятаю і можу багато про що розповісти. І тому я даю вам висновок зараз, як людина, яка була безпосереднім учасником тих подій. Уникнути можна було і цього не в інтересах України нормандського формату, а формат мав бути, ще раз наголошую, за участі США і Великої Британії. І це помилка української дипломатії 2014 року, що профукали тоді, не наполягли на своєму, проявили свою слабкість, і в результаті ми отримали таку ситуацію. Можливо, Німеччина появилася в цьому форматі, тому що міністром закордонних справ був призначений пан Клімкін, який до того часу був послом України в Німеччині. Можливо, в цьому була мотивація саме, щоб в нормандському форматі була Німеччина. Але це була велика помилка. Великою помилкою було делегування отих одіозних осіб, про які я вже згадував, від імені України в цей так званий Мінський процес. І я про це говорив, і говорю не сьогодні, дорогі мої друзі. Я про це говорив постійно, ще будучи керівником фракції в українському парламенті, на кожному моєму публічному виступі і на брифінгах у Верховній Раді від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому давайте зараз не героїзувати колишнього президента, що це був єдиний вихід. Були і інші виходи, але альтернатива не була врахована. І на превеликий жаль, ми зараз опинилися дійсно біля розбитого корита. Що, можливо, і пару років часу ми протягнули, не виконуючи ці Мінські угоди. Але ситуація складається таким чином, що сьогодні весь світ говорить, Україна, ну ви ж за них голосуєте. Ви ж кожного року пролонговуєте оці Мінські угоди. Ви взагалі почули, що я вам читав? Я ж вам читав, це є жахливі речі. Якщо їх почати втілювати в життя, це є кінець не тільки тимчасово окупованим територіям, це кінець Україні як державності. Ми втратимо країну, якщо ми це все реалізуємо. А от яким чином вийти з того, так потрібно шукати вихід. Отут якраз потрібна консолідація суспільства. І те, про що говорив пан Антоняк, ну, скажімо так, цікавий варіант. Децентралізація, відповідні закони, які будуть стосуватися Автономної Республіки Крим, хоча «Свобода» і моїми устами ще в 2008 році ми наголошували, треба скасувати статус Автономної Республіки Крим і спеціальний статус міста Севастополя. Ще в 2008 році ми подавали законопроекти і вимагали Крим перетворити в область, Таврійську область, Кримську область і ніякого спеціального статусу Севастополя. І я тоді говорив у 2008 році, якщо ми цього не зробимо, то прийде Путін, і він за нас зробить і забере ці території. На жаль, це воно так і сталося, і відбулося. Тому, шановне товариство, нам потрібно правильно проаналізувати, чому і минулою владою, і теперішньою владою робилися і робляться просто катастрофічні помилки в зовнішній політиці. Потрібно, щоб консолідоване було суспільство щодо того, як зберегти і укріпити українську державність, повернути наші території і взагалі досягнути того, щоб Україна вийшла з цієї війни переможцем. Тому що нам не потрібен мир на умовах Путіна, нам потрібен мир на умовах українських. І оце є найважніші елементи і умови, про які ми маємо говорити. Ми маємо зараз наголошувати на тому, що в риториці президента, керівника Офісу Президента, сьогодні міністра закордонних справ, офіційних документів, які ми читаємо з Офісу Президента, вже не звучить конкретно, що в нас війна на Сході з Московією, а вже звучить там кризова ситуація на Донбасі. Ви звернули увагу, що вони поміняли риторику? А раз вони поміняли риторику, раз вони вже делікатніше про це говорять, це значить, що вони вже внутрішньо для себе певне якесь рішення ухвалили. І, на жаль, це рішення так виглядає не в інтересах української нації. Я ще раз хочу апелювати до національних державницьких сил в українському парламенті, якщо вони є там. Як ви можете разом з ОПЗЖ голосувати подібні закони?
Хто на вас тисне? На вас Америка, посольство Америки тисне. Ви маєте якісь перемовини з французами, з німцями? Чи поясніть мені, як таке може бути? 2 грудня, буквально 2 тижні тому, ЄС дає 24 голоси, ОПЗЖ дає 19 голосів. Ви думаєте, ОПЗЖ голосувало би так одностайно, якщо б це було не в інтересах Кремля і не в інтересах Москви? Чому ви разом з ними голосуєте? Чому ви далі продовжуєте цей особливий статус Донбасу, який є для нас катастрофічним просто? Я ще навіть всього вам не прочитав. Я вам не прочитав того, що вони будуть там робити з українською мовою. Я не прочитав вам того, що ці місцеві ради отримують можливість міністерства і, скажімо, права Міністерства закордонних справ заключати одноосібно договори з окремими адміністративно-територіальними одиницями Російської Федерації. Люди добрі, це катастрофа. І я вам більше того хочу сказати. Я не дивуюся, чому світ не сприймає сьогодні таку рішучу позицію України щодо інтеграції в НАТО і в Європейські Союзи. Так, вони не хочуть нас туди, тому що в нас країна олігархічна, раз, тому що в нас країна, яка погрузла в корупції, два, тому що агентура Москви в нас нашпігована серед українського генералітету, в Збройних силах, в МВС, в прокуратурі, в парламенті, в уряді, в офісі президента, то для чого їм нас брати під це? От в чому проблема. І я благаю товариство, всі говорять правильні речі, але почуйте, перед якою прірвою і перед якою катастрофою ми сьогодні опинилися. Саме через ті помилки, які чинилися в міжнародній політиці. Маю надію, сподіваюся, все-таки Україна переживала і набагато складніші часи, хоча зараз дуже все посилюється, негатив посилюється і війною з московитами, і економічною кризою, і пандемією, і все решта. Я все одно переконаний, що ми, українці, є сильна нація, ми перейдемо через це все, але поверніть до тверезого, здорового глузду. Відкиньте якісь особисті амбіції, політичні, партійні свої амбіції. Держава є в реальній, конкретній небезпеці. З цією владою, з тим президентом, з тим парламентом, з тим урядом і з тією зовнішньою політикою, яка сьогодні є абсолютно програшною для України. Я вірю все одно в нашу перспективу. Дякую, що ви запросили мене. Дякуємо. Олег Тихнебок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пан Бучин. Ви знаєте, я... доволі часто буваю на ефірах, але, можливо, це моє таке спостереження. Сьогодні, напевно, ми побили рекорд по рівню такого деструктивізму і по рівню популізму. Я не знаю, насправді, ми говоримо дуже багато, дуже важливі теми, але, насправді, ми, напевно, половину ефірного часу конфліктували і говорили про інші речі, там, які не мають жодного відношення. Десь, напевно, шкода, бо тому що, насправді, певні речі важливі повз нас проходять. Тепер я, якщо говорити, повертатися, власне, до міжнародного повістки дня і до ситуації, яка є навколо України, я собі дозволю ліричний невеличкий відступ. Ви знаєте, мені в цьому контексті мені пригадався такий ще підручниковий приклад з соціальної психології. Уявіть собі ситуацію, дитина хоче з'їсти морозиво, яке є в холодильнику. І перший варіант традиційний, вона каже до мами: «Мам, можна я з'їм морозиво?» «Ні, не можна». І другий варіант нетрадиційний. «Мама, можна я з'їм торт, який є в холодильнику?» «Ні, ти що, це ж для гостей завтра». «А можна я хоча б морозиво з'їм?» «Добре, морозиво їж». До чого я це все веду? От мені ця ситуація зараз нагадує то все, що відбувається навколо України і поведінку Путіна, поведінку Росії. Тобто, насправді, мені здається, що першочергово ті всі речі, які пов'язані з можливою ескалацією, стяганням військ, вони насправді мають такий демонстраційний ефект, вони намагаються все-таки змусити Україну і європейську спільноту, і світову спільноту, Америку піти на певні поступки. Тобто, міжнародна спільнота зараз нагадує роль наївної мами, так, а Путін роль якогось там примхливого сина там, чи дитини. Мені здається, що насправді, якщо говорити про можливість нападу Росії на Україну, мені здається, що ми можемо говорити 100% про такий напад тільки в 2 випадках, чи коли збіжуться 2 фактори. Це тоді, коли, по-перше, міжнародна спільнота буде реагувати чисто символічно на ці речі. І друге, коли Росія буде впевнена, що вона легкою кров'ю завоює Україну, чи принаймні частину України. Мені здається, що в даному випадку ми недооцінюємо Україну і наші збройні сили, нашу міць, і ми переоцінюємо Росію. Є такі класичні закони війни, коли говорять про те, що для успішного нападу має бути як мінімум 3-кратна перевага сторони, яка нападає.
Росія не має такої переваги. І це навіть немає. Навіть це, та, я мовчу, є різні фактори. Є фактор китайський, є санкції міжнародні і так далі, потенційні. Тобто, але навіть якщо їх забрати, все рівно Росія не має можливості легкою кров'ю здобути Україну. І ми, це наш комплекс меншовартості, який, на жаль, у нас існує, ми себе недооцінюємо. Тобто, я думаю, що ну, я звичайно допускаю, що може бути всяке. І тут, напевно, важливо не те, який об'єктивний стан речей, але важливо і те, як Путін і російська влада розуміє розстановку сил, бо якщо вони її розуміють по-іншому, пам'ятаєте, коли в 2014 році Путіну говорили про те, що якщо його війська прийдуть в Україну, то їм будуть квіти давати і зустрічати з оплесками. Так, можливо, зараз теж так подають Путіну ситуацію, що він за три дні завоює Україну і буде у Львові. Можливо, в такому випадку ситуація може бути іншою. Мені здається, ми говорили дуже багато про те, що нас міжнародна спільнота здає, що це програші. Мені здається, все-таки, що варто бачити певні переваги. Ну, я, наприклад, бачу перевагу в тому, що всі вже почали говорити про те, що ми маємо ну, покладатися насамперед на себе. Це важливо. Згадайте, які були ну, такі абсолютно ідеалістичні ілюзії в 2014 році, коли відверто серйозні, солідні люди говорили про те, що як це Європа війська не вводить і нас не захищає і так далі. Тобто ми все бачили в рожевому світлі, зараз ми вже прозріли. І, наприклад, та сама теперішня влада, яку ми критикуємо, вона теж пройшла певну еволюцію. Від фрази про те, що достатньо перестати стріляти, до фрази про те, що ми маємо покладатися на власні сили, ніхто з нас воювати не буде. Це теж є прогрес. Ми намагаємося міцніти. Я вірю все-таки в те, що ми є сильна нація. Я вірю в те, що ми будемо у ситуації, у хвилину реальної небезпеки, ми будемо консолідуватися, а не сваритися. Ми будемо єдиним фронтом виступати. І ну, я так само хочу сказати, що з тих заяв, які робить міжнародна спільнота, про те, що буде жорстка відповідь, якщо буде ескалація, заяви про те, що навіть не може бути мови про те, щоб Росія визначала перспективи вступу України в НАТО, це теж є важливі заяви, і говорити про те, що це є пусте місце, напевно, теж не варто. Тобто я все-таки бачу, що є певний прогрес, і я вірю в те, що ми все-таки в тій війні вистоїмо. Марія Глузинська. Дякую за запрошення. І думаю, що глядач належно оцінить нашу сьогоднішню розмову в тій студії і зробить належні висновки. Але я хотів би завершити, якщо можна, знову звертаючись до блаженної пам'яті кардинала Любомира Гузара. І він говорить таке про те, що слід згуртуватися. Я би звернувся до Франка, якого вважаю, треба більше читати і популяризувати. Він сказав: кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти відвід. Ми мусимо вирватися з того хуторянства. Треба навчити людей. Щораз ми думаємо про свою державу, то кожен із нас відповідальний за неї. Пригадуйте розмову Кеннеді, який сказав: не питай, що Америка зробить для тебе, спитай, що ти можеш зробити для Америки. Тому я би бажав, собі всім нам і глядачам, що справді ми думали кожного дня, що я зобов'язаний, що я маю зробити для своєї держави. Дякую. Ірина Фаріон. Я вважаю, що сьогоднішній етер був надзвичайно конструктивний. Прозвучали дуже цікаві антагоністичні думки, а саме в антагонізмі народжується істина, це перше. Друге, президент Зундар Петрушевич, можна по-різному до нього ставитися, сказав класну річ: не живіть з ласки чужих уст. Нема чого заглядати в список, що нам говорить Європейська Унія і що нам говорить Америка. Вони говорять одне, думають друге, а роблять третє. Тому, коли нас послали країна Рада амбасадорів в 1923 році в польські обійми, так? Це Японія, це Італія, це Великобританія, то яка була відповідь українського суспільства, коли нас злили Польщі? Відповідь була найкраща. УВО – Українська військова організація. Далі – Організація українських націоналістів. Далі – Українська повстанська армія. Оце і є наша відповідь абсолютно на все. І ще одна дуже важлива річ. Я хочу спростувати тут одну хибну думку. Тут прозвучала думка про те, що начебто ми відмовилися від ядерного статусу. Ми не відмовлялися від ядерного статусу. Нас роззброїли дві держави. І ми маємо дуже добре знати, що це були за дві держави.
ці дві держави мають чітку назву. Це Росія і Америка. І ці дві держави, відповідно до Будапештського меморандуму, зобов'язані були би гарантувати нам нашу безпеку. Тому максимально розраховувати і на першого, і на другого – це бути абсолютним інфантилом. Ярослав Стецько, цитуючи Степана Бандеру і поглиблюючи тезу, ту казав, що все, що розраховане на зовнішні сили, веде до могили. І якщо нарешті на 8-му році війни починаються проблиски, що ніяка Європа і ніяка жодна країна в світі не зацікавлена в тому, щоби тут народилася сильна, самодостатня, увага, національна держава, бо вони нам сюди закидують космополітично-глобалістичне місиво з ліберальною поливкою. Ніхто у цьому не зацікавлений. То якщо ми хочемо вижити, то ми самі маємо ту націєцентричну, антикосмополітичну державу будувати. Оце і є наше основне завдання. І ми це зробимо, тому що це зробили наші попередники, які називалися УО, ОУН і УПА. Все буде добре. І ми тут ставимо крапку. Простим людям. Погоджуєтеся? Все буде добре. Не цитуйте Вакарчука, бо це дно. Але для цього потрібно зробити кілька речей. Ви згадаєте Федеративну Республіку Німеччини, яка в противагу тим процесам, які відбувалися в Україні через стіну, по суті, збудила тих перелазити ту стіну і потрапити в нову реальність економічної цивілізації, розвитку і так далі. Ми не вирішимо питання Донбасу і Криму швидко. На це підуть десятки років, однозначно. І ключ буде один. Це не допомога Штатів або Європи. Це не компроміс між Китаєм, Штатами, Європою і Україною. Це не Мінські угоди або якісь інші угоди такого антагоністичного характеру, протилежного змісту, якоїсь нової абсолютно іншої дипломатичної ідеї. Ні. Це неймовірно важка праця виборця у пошуку тих, хто зможе країну, ту частину країни, яку ми сьогодні контролюємо, перетворити в успішну. І повірте мені, якщо тут буде стрімкий ріст валу внутрішнього продукту, низькі ціни на український газ, який ми маємо, на українське вугілля, яке ми маємо, на електроенергію, яку ми можемо генерувати, низькі, високі зарплати і високі пенсії, і повага до людей, то на Донбасі і в Криму будуть проводити щодня референдуми, щоб повернутися, повернутися до України. І наступний референдум після їхнього буде проведений у Ростовській області, щоб приєднатися до України. В якихось там Свердловських і інших областях і сюди хотітимуть люди йти, бо це буде найкращий проєкт, великий проєкт на території Європи і всієї Євразії. І Україна цей ресурс має. І я, дорогі мої львів'яни, найкращі люди на цій землі, хочу вам сказати, що наш головний, основний ресурс полягає не в нафті і газу, яку ми маємо, не у прекрасній країні, її прекрасній землі, яку ми маємо. А в людях. А ви. І слава Богу вас, у нас. Ні Путін, ні Столтенберг, ні Бородаї, ніхто на світі не забере. Це багатство. Українські люди будуть завжди на місці тут, в Україні. Тому я перепрошую, це і не ці проєкт. Люди. Ні, не вживай це слово. Це не проект, це екзистенція, це буття, розумієш? Не вживай то слово, яке закинув політичний простір Яценюк. Хочу, щоб... Воно мертве, і, на жаль, воно нічого не відображає. Нема мого опонента, який розповідав, що об простих людей можна витирати ноги. І я скажу, що ці люди... Та не мав на увазі Антонюк цього. І ці люди якраз і є прості люди. І це хибна думка, що прості люди не освічені. І це хибна думка, що прості люди не розбираються у великій політиці. І це хибна думка, що прості люди не мають права обирати собі президента, який би відстоював їх інтереси. Пане Віталій. Прості люди – це і є ціль нашої землі. Мені би дуже хотілося, підсумовуючи сьогоднішній ефір, не бути популістом. Тому що першу частину передачі ми говорили про некомпетенцію центральної влади. Про те, що люди, які не є спеціалістами в певних галузях, ними займаються. Конкретно говорили про державне будівництво. А потім дозволили собі, без участі жодного діючого народного депутата, ні тут на екрані,
обговорювати нібито прийнятий 2 грудня Верховною Радою закон про особливий статус. Дуже шкода, що нема Олега Ярославовича. Але я, от поки інші колеги говорили, просто зайшов на сайт Верховної Ради, просто взяв календар 2 грудня і дивлюся. Напевно, що мова йде про 6342, проект закону про внесення зміни до статті 1 закону України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Не про продовження якогось закону на рік, а про внесення змін всього лише до першої статті. А тому, колеги, напевно, це неправильно, коли ні, ми беремо якісь... Ні, це всього якісь... навсього було переголосовано той закон. Я вас теж закон не перебивав, будь ласка. Ви казали, майте повагу. Нехай Великий Львів має повагу, коли говорить Велике Рівне. А тому давайте будемо займатися все-таки кожен своїм і говорити про закони з народними депутатами. Разом народні тим, депутати проголосували саме друзі, за цей закон. Друзі, ми взяли другу частину передачі, дуже складну тему міжнародної політики. Напевно, легше було б говорити про тарифи, про пенсії, зарплати, як казав Сергій Каплін, а взяли міжнародну політику. І тут прозвучала дуже гарна фраза про цинічний світ, про цинізм у міжнародній політиці. Говорили про Мінські угоди, говорили про інші нормативно-правові документи, а потім мимохід згадали, що в нас вже є Будапештський меморандум. І згадали, що його ж ніхто не виконує, тому що нам вже давали гарантії. Друзі, напевно і полягає цинізм міжнародної політики в тому, що не факт, що завтра ви будете виконувати те, що підписане сьогодні. І, наприклад, мені абсолютно все одно, коли Росія розпадеться, коли вона буде знищена, коли ми її переможемо, чи буде підписаний акт про капітуляцію Росії? Головне, щоб вона була знищена, головне, щоб вона була переможена. Дякую.